18 лютого, 5 років тому, близько 2500 українських бійців колоною виходили з Дебальцевого. Серед них були й закарпатці. Аби вшанувати пам'ять учасників бойових дій на сході, військовослужбовці, родини загиблих, представники влади та небайдужі краяни прийшли на пагорб слави до могил захисників України. Сьогодні ми відзначаємо 5-ту річницю з дня спеціальної операції на Дебальцевському плацдармі. Ця дата для нас всіх є одночасно найтрагічнішою в історії України і в історії проведення антитерористичної операції в Донецькій, Луганській областях, а також в той же час найгероїчнішою сторінкою у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Нема нічого страшнішого, як така втрата. Я знаю, вони загинули, захищаючи нас. Загинули, щоб ми тут могли жити. Наші діти могли гуляти. Ми могли спокійно працювати. Під час мітингу реквієму священники відправили молебень. Присутні поклали квіти до меморіалу та могил полеглих бійців. За 6 років війни на сході свої життя віддали майже 100 закарпатців. Пам'ять загиблих під час проведення військової операції на Дебальцевському плацдармі присутні вшанували хвилиною мовчання. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які не повернулися додому, виконуючи чесно і мужньо свій військовий і громадянський обов'язок, які поклали своє життя за служіння батьківщині та відновленню територіальної цілісності та суверенітету України. Ми склоняємо голови і пам'ятаємо всіх наших друзів-побратимів, яких немає з нами. Ми їх вшановуємо щодня. Продовжили заходи з вшанування військовослужбовців у приміщенні Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн». За сумлінне виконання службових обов'язків, проявлену хоробрість та з нагоди вшанування бійців, що брали участь у захисті Дебальцівського плацдарму в період 2014-2015 років, учасники бойових дій отримали відзнаки.